Наприкінці зими український інфопростір сколихнула нова хвиля дискусій. Приводом стала пропозиція Українського інституту національної пам'яті переосмислити календар державних свят. Точніше, навіть не зовсім пропозиція. На Фейсбук-сторінці та сайті закладу директор інституту Володимир В'ятрович виклав оновлений календар святкових та пам'ятних днів, укладений згідно із вже зареєстрованим у Верховній Раді законопроектом. Слідуючи документу, під скорочення потрапляє і 8 березня, яке, подібно до Дня Перемоги та 1 і 2 травня, розглядається як спадок радянського режиму та підлягає декомунізації. Доля правди у такому твердженні є, адже радянська доба безспірно наклала свій відбиток на традиції святкування та образ усіх цих свят, подекуди помітно викривляючи їх ідею чи надмірно мілітаризуючи. Повертаючись до теми 8 березня, вже з огляду на те, що свято є міжнародним та підтримується ООН, називати його виключно радянським значить не до кінця розуміти суть. Саме тому ми вирішили знайти жінок-професіоналок, що належать до трьох різних галузей, та поставити питання, які смисли, на їх думку, несе це свято і чи затребовано воно у соціумі. Я ще з школи пам'ятаю, що до цього празднику мають відношення Клара Цеткін і Роза Люксембург. Что этот истоки праздника были вообще-то заложены в Европе. И даже вот за столом, когда мы праздновали 8 марта, я была юной девушкой, папа всегда говорил о том, что это праздник повышения роли истории женщины в социуме. И это праздник за права. Это не праздник, когда папа поздравляет дочку или жену. Это уже потом. І дійсно, хоча радянська влада брала чималу участь у популяризації первинної ідеї свята, вона ж згодом узяла курс на пом'якшення його прогресивних гасел, відсуваючи народ від думок про революцію та боротьбу за свої права. Після встановлення одноосібної влади та перетворення Союзу на ієрархічне суспільство, збереження первинного напряму було просто невигідним. Направду, таке трактування, якби воно залишилося, воно було б, направду, дуже позитивним і для нашого суспільства, тому що ми звикли до такого певного стереотипного сприйняття. 8 березня – це час, коли несуть квіти вчителям, батькам, такого. А весна, краса, любов і все, що все найпрекрасніше жіночого роду. І знову ж таки, це тільки слова. Як письменниця та людина, тісно знайома із видавничою справою, пані Олена на власному досвіді спостерігає дещо відмінну оцінку чоловічої та жіночої прози у певних літературних жанрах. Різне ставлення, установки на різну поведінку та цінності починаються з досить раннього віку. Дивіться, а якщо ми беремо дитячі книжечки, так, такі мас-маркетівські, так? Тобто те, що належить там, скажімо, альбом найкращих друзів або що, то є дуже великий поділ. Для дівчат це все з принцесами, для хлопців це хулігани. І ці от образи, що хлопчик може бути бешкетником, що хлопчик може бути, в нього мають бути якісь пригоди, то дівчат навпаки намагаються навчити якоїсь чемності. Взагалі в нас маємо усвідомлювати, що як чоловіки, так і жінки, жінки можуть бути переможцями. Наскільки багатогранною може бути роль жінки, яскраво продемонструє наша третя героїня. Знайомтесь, підполковник Оксана Іванець, помічниця начальника Східного регіонального управління Державної прикордонної служби. Кому, як не їй, личить поняття «жінка-переможець». Останні роки пані Оксана взяла на себе непросту справу – в умовах жорсткої медійної війни вибудовувати правдивий, але позитивний імідж українських Збройних сил, інформуючи населення про роль прикордонної служби у конфлікті на Сході. Працювати інколи доводиться цілодобово, часті і виїзди на передову до лінії держкордону та лінії розмежування. Не дивно, що на дверях робочого кабінету висить прострочена табличка «Майор». Замінити її на підполковник, жартує пані Оксана, все часу не вистачає. Енергійною ходою, збігаючи зі сходів управління прикордонної служби, пані Оксана викликає службову машину. Очевидно, якісь нові події у одній із військових частин біля Харкова. Тож знімальна група вилучає день або у спокійному оточенні розпитати нашу героїню про те, як складалося її життя і які особисті рішення привели її на цю надвідповідальну посаду. Мій батько також прикордонник. Мій брат не прикордонник, але офіцер Збройних сил. Тому, в принципі, для мене питання не було, ким буду я. Коли я навчалась на офіцера КПП, я вивчала,
Ну, крім всіх інших предметів, тобто це філологія, література, ну, загальноосвітні предмети, які вивчають в інших вузах, ми ще вивчали військові спеціальності, це вогнева підготовка, тактика прикордонних військ, тактика ведення бою збройними підрозділами збройних сил, служба на контрольно-пропускних пунктах. У 2002 році я закінчила нашу академію, наш виш, та за розподілом попала до КПП Гобцівка з пунктом пропуску Гобцівка. Там я отримала неймовірний досвід, тобто в мене були і чужі паспорта, і підроблені документи, і порушники державного кордону, і не один раз намагалась провести через державний кордон під час моєї зміни наркотичні засоби, валюту. Тут же на робочому місці Оксана демонструє фото і відео із затриманням злочинців та пошуком наркотичних засобів. От на цьому спеціально навчений собака знаходить приховані в упаковці соку наркотики. Взагалі, за словами Оксани, службові собаки ледь не половина діла у виявленні схованого, проте, зізнається, сама є палкою прихильницею котячих. Поступово розмова переходить на розповідь про стосунки у родині і те, як із КПП потрапила на посаду пресофіцера. Я на той момент знаходилась в другому декреті. Сину на той момент було тільки 10 чи 11 місяців. Узнала, що необхідно знайти таку особу, яка може займатися саме, бути прес-секретарем загону. Прийшла, сказала чоловіку, кажу, ну таке так і так. І він дуже-дуже підтримав мене в цьому кроці. Ну, так от сталося, що спочатку Харківський прикордонний загін, тепер Східне регіональне управління. Чоловік в мене зовсім немає ніякого відношення до армії. Він присвятив своє життя дітям. Тобто я заробляю, я будую кар'єру, а він займається дітьми. Не оминаємо і гостре питання щодо відміни 8 березня. Чи варто, як пропонує дехто, розглядати варіант збереження свята, але при цьому відміни державного вихідного? Нам потрібно відпочивати. Хай буде ще один день вихідний. У коридорах регіонального управління прикордонної служби Оксана у своїй стихії. Приймає рапорти завжди відкрита та щира. Проте, коли треба – строга, адже відповідальна посада примушує бути вимогливою як до себе, так і до оточуючих. Домочадці, особливо діти пані Оксани, це помічають. Деякий час там я ругала свого підлеглого, старша підходить, каже, я думаю, ти тільки до нас така сувора, але ти ще на якогось дядьку там кричала. Аби дізнатися, чи панують військові порядки їх дома, наступного дня ми відправляємося до службової квартири підполковника Іванець. Із порогу дружину зустрічає чоловік Дмитро та діти. Найменша дівчинка Варвара спочатку дивиться на журналістів дещо обережно, проте мати розряджає обстановку, приносячи хатніх улюбленців – сфінкса Цезаря та британку Віску. І, розташовуючись на дивані, задає тон інтерв'ю. Це моя молодша донька. Вона опинилась в нашій родині трошки більше, ніж 2 роки тому. На загальній раді родини було прийнято, що нам ще дівчинки не вистачає, тому так оформили документи та знайшли її в дитячому будинку. Зараз вона вже повноцінний член нашої родини, хоча і роботи було зроблено дуже-дуже багато щодо адаптації дитини, та й нас також. Хоча виховання прийомних дітей, які можуть мати відставання розвитку або зумовлені нестачею тепла та спілкування розлади – непроста справа, у цій родині складних завдань не бояться. Власне, поряд з інтелігентним чоловіком, що має 10-літній педагогічний стаж, можна почуватися упевненіше. Я працював в школі вчителем англійського язика. От у нас вже було 3 діток, і ми якраз вже созрівали к тому, щоб Варвару взяти к собі. Ну, це якраз був, по-моєму, 13-14 рік. Вот, некоторые сложности были, и как бы сложновато на зарплату учителя было жить, содержать семью, оплачивать коммунальные все. Как-то так вышло, что зарплата военнослужащих практически в 2 раза больше, чем у учителя. Поэтому мы решили, тогда на тот момент это было на какой-то момент поменяться местами, чтобы я был дома с детками, ну, а Оксана вышла
на работу. Вот. Ну, прошло 2 года, в общем-то, ну, на самом деле, и я нормально справляюсь со всем, что нужно делать с детками, и у супруги в этот момент как бы и по работе хорошо, хорошие успехи, продвижение, скажем так, карьерный рост. Вот. В оформленні квартири помітне хобі її господині – вишивання. Пані Оксана береться продемонструвати ще незакінчену роботу, але згодом настільки захоплюється, що припиняє помічати оточуючих. Кожна жінка, особливо якщо ця жінка або працююча, або багатодітна мати, або працююча багатодітна мати, повинна мати часто місце для відпочинку, щоб не було чи професійного вигоряння, чи вигорання як матері. Я маю такий відпочинок, це моє хобі, я вишиваю. Хоча б трошки, хоча б 15-30 хвилин на день, але я намагаюся приділити цьому хобі, аби заспокоїти свої нерви. Це мені можна не безпокоїти. Неабиякі досягнення є і у дітей. Один із синів ходить у секцію бойових мистецтв та за неповні 3 роки встиг здобути цілу пригоршню медалей. Це мої медалі. Деякі зароблені у боях, інші – за техніку чи стрибки. Хлопець без сором'язливості охоче демонструє елементи тренування. Як і у матері колись, перед ним не стоїть питання, ким він буде, коли виросте. Це дитяча кроватка для майбутньої нашої дитини. Буквально на днях ми забираємо ще хлопчика з дитячого будинку. Варто згадати, ще наприкінці 19-го, початку 20-го століть у переважній більшості країн жінки не мали права відвідувати вищі навчальні заклади. До припущень, що жінка здатна бути журналістом чи лікарем, ставилися глузливо, не кажучи вже про військову кар'єру. І хоча типово чоловічі професії досі оплачуються ліпше, ніж типово жіночі, гуманітарні, за нинішні досягнення маємо дякувати укладачкам 8 березня. Саме їх боротьба дала людям змогу працювати у сферах, не передбачених статтю, але за здібностями та велінням серця. Хоча б заради згадки про ці великі здобутки, 8 березня має існувати.